Посилися тепер отаходиться на вимони всю правду. Написано, крім самому буде жити людина, але кожен тому, що поводить Ісус Божий. Ще написано, не спушку Господа Бога свого. Відійдися мною, бо ж написано, Господи, Богою своїм клоняйся, служи одному йому. Покайся, провели Царство Небесне, йдіть за мною, зроблю вас славцями юдеї. Блажені Боги Духом, бо їхнє Царство Небесне, блажені засмучені, вони утішені, блажені лагідні, землю спадкують вони. Блажені голодні, справні правди, вони будуть нагодовані. Блажені милостиві, бо миловані буде будуть. Блажені чисть серцем, вони будуть бачити Бога. Блажені миротворці, вони синами Божими стануть. Блажені богині за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блажені ви, як гнати вас будуть, і будуть на вас наворювати всяке слово лихе до мене. Війте, веселіться, народа ваша велика на небесах, загнали прок, що були перед вами. Ви сіль землі, коли сіль з вітрі, то чим насолити її? Не продасться множні наші, хіба що надвір була висипана та потоптана людьми. Ви свіра світу, не може сховатися місто, що стоїть на верховній гори, на валі світильника, що поставити її посудину, а на свічник світить на всім у домі. Так ваше світло, нехай світить перед людьми, що вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Не подумайте, ніби я руйнувати закон чи проки прийшов. Я не руйнувати прийшов, але виконати. Правді кажу вам, доки небо земля не минеться, ані йота одна, ані жоден значок і закон не минеться, аж поки не забудеться все. То порушує не меж цих заповідей, людей так навчить, то й вони меж Царстві Небеснім, то виконайте, навчіть, це невелике Царстві Небеснім. Зроби вам, коли правність ваша не перевищить праведності книжників та фарисеїв, то ви не війте в Царство Небесне. Ви чули, що було стражданням наказане. Не бувайте, б'є, віддай він судові. Я вам кажу, що кожен гнівиться на брата свого, піддай вже судові. Скаже брат сварака, віддай Верховному судові. Скаже дурний, віддай гаєню огненій. Тому, коли прийшеш ти до жертівника дара свого, згадай, що брат що змайне тебе, залишив до дара свого перед жертівником, і тоді примирись з братом своїм, тоді повертайся, приносить свого дара. Борись за своїм супротивником швидко, поки з ним дорозі йти, щоб той супротивник судді не віддав. Те, що прислужником тебе не виглядав, що тебе до вісниці не вкидали. Раді кажу тобі, не вийдеш звідти і покійно, висити останнього шелега. Що сказано, чини перелюбу. Я вам кажу, що кожен, хто подивиться на жінку з справедливістю, вже вчинив з нею перелюб у серці своїм. Коли праве око тебе спокушає тебе, його вибори кинь від себе. Краще тобі, щоб загинув один з твоїх членів, аніж до оєнне тіло твоє було вкинене. Провиця тебе спокушає тебе, і з неї кинь від себе. Краще тобі, щоб загинув один з твоїх членів, аніж до оєнне тіло твоє було вкинене. Також сказано, хто дружину свою відпускає, не хвидасть цілий стар задову. Я вам кажу, що кожен, хто пускає дружину свою, крім провини розпусти, той доводить її до перелюбу. Хто відпущено попереться, то ще не перелюб. Чули, що було стражданням доказане. Не клянись неправдиво, але виконуй клятви свої перед Господом. Я вам кажу, не крестися зовсім, ані небо, воно престол Божий, і землею, ніж огніхи оце, ані Єрусалимом, він місто Сиря Великого. Клянись головою своєю, бо навіть однієї осинки ти не можеш чинити білою чи чорною. Ваш слово хай буде так, так, ні, ні, а що більше на це, то те від лукавого. І що ж сказано, око за око і зуб за зуба. Я вам кажу, не противте злому. Коли тебе вдарить хто праву щеку твою, ставимо другу. Хто хоче тебе позивати, забрати сорочку тобі, дай плаща йому. А хто силувати тебе буде відбути подорожжя на милю одну, ти зі мною дві, то просто додай. Хто що позичити в тебе, не відвертайся від нього. Тут сказано, любити свого ближнього і ненавидь свого ворога. Я вам кажу, любіть ворогів своїх. Благословляйте тих, хто вас проклинає. Дорівнюйте тим, хто ненавидить вас. І моліться на тих, хто вас переслідує. Чому бути синами Отця вашого, що у небі, що наказує сходити сонцю своєму над злими і над добрими, тож посилає на праведних і на неправедних. Коли ви любите тих, хто вас любить, таку нагороду ви маєте. У мене саме митики роблять. Ви вітаєте тільки братів своїх, то чого ж особливо робите? Чи погано не чинять так? Тож будьте досконалі, досконалий Отець ваш Небесний. Держіться вселяти своїм милостиню перед людьми, що бачили вас, а ті, то не матимете нагороди від Отця вашого, що на небі. Тож, коли чините милостиню, не сорми перед себе, як то роблять у тілці міри по становах та вулицях, що бачили люди. Правді кажу вам, не мають вже нагороду свою. А ти, коли чиниш милостиню, не знати ліва рука твоя, що робить правиця твоя. Таємна була твоя милостиня, а Отець, що бачить таємний, віддасть тобі явно. А як молишся, то не будьте як тілці міри, щоб підставати і молитися в синагогах та на прихресті, що бачили люди. Правді кажу вам, не мають вже нагороду свою. Коли молишся, будь високомірчений, зачини свої двері, молися Отцеві своїм, що в тайні, а Отець, що бачить таємний, віддасть тобі явно. А як молитися, не прикажете зайві ті погані, бо думають, вони будуть вислухані за своє веломовство. Тож не об'являйте їм, а знає Отець ваш Небесний, чого потребуєте, що раніше за ваше прохання. Ви ж моліться отак: Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, землі на небі. Хліб наш щоденний дай сьогодні, прости нам довги наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь. Погляньте просто пророк їхні, то просто і вам, ваш Небесний Отець. Коли ви не будете людям прощати, то Отець ваш Небесний просить вам пророків ваших. А як постите, не будьте сумні, як оті лицеміри. Вони вас зміняють обличчя свої, що бачать люди, що постять вони.
Справді кажу вам, не мать вже на урод свою. Ти коли постиш, намаси свою голову, лице своє мий, що ти посого не виявив людям, а оце своїм, що в тайні, а отець, що бач таємний, дасть тобі явно. Не складайте скарби собі на землі, де нищить міль та ржа, де злодії підкопуються та вкрадають. Положиш собі скарби на небі, а на міль ржа їх не нищить, де злодії до них не підкопуються та не крадуть. Бо де скарб твій, там буде й серце твоє. Око то світильня тіла. Що око тебе буде здорове, то тіло буде світле. Коли б то око лихе було, то тіло тебе буде темне. Отож, коли світло, що тобі є темрява, то кажеш, велика темрява. Ніхто двом панам служити не може, бо одного зненавидить, а другого буде робити. А аби триматися одного, другого знехтує. Не можете Богу служити і мамоні. Через тим кажу, не журіться про час, ви кажучи, що ми будемо їсти, що напити, ні про тіло своє, що ми дотягнемось. Що ж найбільше від їх життя і від одягу тіло, гляньте птахи небесних. Що не сіють, не жнуть, не збирають у клуні. Та проте ваш небесний отець їх годує, чи ж ви набагато вартніші за них? Хто ж із вас, коли журиться, зможе додати до зросту свого ліктя одного? І про одяг, що клопочетесь? Погляньте на полів людей, як зростають вони. Не працюють, не придуть. Ми говоримо, що сам Соломон у всій славі своїй не вдягся так, як одна з них. Коли Бог полює траву, що сьогодні осіє, а завтра до печки вдається, Бог так зодягає, тільки ж краще зодягне він вас, маловірні. Тож там кажу, не журіться про час, ви кажете, що ми будемо їсти, що напити, ні про тіло своє, що ми зодягнемось. Про всього того погане шукають, а от знаєте, ваш небесний, що всього того ви потребуєте. Шукайте перше царство Божої правди його, все цим додасться. Тож не журіться про завтрашній день. Завтрашній день сам про себе потребується, тож для кожного дню свого клопоту. Не судіть, щоб і вас не судили. Бо ж яким судом судити буде, таким же осудять і вас. Якою мірою будете мірити, такою відмірять і вам. І чого в оці брата свого заскілку бачиш, колодиш у власному оці не чуєш? Бо як скажеш до брата свого, дай би йому заскілку з ока твого, коли він колода у власному оці. Лицеміре, вийми перше колоду з власного ока, потім бачиш, як виніти заскілку з ока брата твого. Не кидайте святого псам, не розбивайте перед своїх перед свиньми, щоб вони не штоптали їх ногами своїми, вернувшись, не розшматували вас. Просіть, і будем дано, шукайте, знайдете, стукайте і відчинять вам, бо кожен, хто просто одержує, хто шукає, знаходить, а хто стукає, відчинять йому. Чи ж серед вас є людина, що подасть своєму синові каменя, коли хліб просите він, а коли риб проситиме, то подасть йому гадину. Тож, як вибувши зрі, потрапити добрі дари своїм дітям давати, скільки ж більше Отець ваш Небесний, дасть добро тим, хто проситиме в нього. То, що тільки вжаєте, щоб вчинили вам люди, те саме чиніть і ви, бо в цьому законі пророків. Увіходьте з ним в ритмі, бо розторі ворота широко дорога, що веде погибелі, і неї багато ходять. Оцініть у ворота війська дорога, що веде до життя, і мало таких, що знаходять її. Дивіться фальшивих пророків, що приходять до вас у одежі увечі, всередині хижі вовки, по їхніх плодах ви знаєте їх. Бо хіба ж виноград на тернині збирають, а фіги з бодяків, так от кожне дерево добре родить плоди добрі, а дерево зле родить плоди лихі. Не може дерево добре родить плоди лихого, а не дерево зле плодів добре родити. Всяке ж дерево, що добре плоди не родить, зрубиться та й гонь кидається. Тож по їхніх плодах ви знаєте їх. Не кожен докаже до мене, Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю Отця мого, що в небі. Багато прийде до мене того дня і скажуть, Господи, Господи, Хіба ми пророкували, хіба демонів ми вганяли, хіба чудо велике творили. І я молошую тоді, я ніколи не знав вас, і мене всіх, хто чинить беззаконня. Тож бо той чоловік, що слухає цих слів та виконує їх, потім чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. Луна злива, родилися річки, оборі знялася, і на дім кинулися, він не впав, а на камені був заснований. Той чоловік, що слухає цих слів, але їх не виконує, він чоловіка не бачив, що свій дім збудував на піску. Луна злива, родилися річки, оборі знялася, і на дім кинулися, він не впав, велика була травина його. Господь пастир мій, я ніякої нестачі не матиму. Він входить мене в зелених луговиськах, водить мене до води тихої, скріпляє душу мою, веде мене на стежки праведності раді імені свого. Коли я піду навіть долиною смертної тіні, забоюсь злапати зі мною, твій жезл, твій посох, вони заспокоїть мене. Ти приготував для мене трапезу при виді моїх ворогів, намастив оливою голову мою, чаша моя то надмір пиття. Так милість і благость буде супроводжувати мене во всі дні мого життя. Я прибуду в домі Господньому повік. Бог є любов, о велике щастя, Бог є любов, любить Він нас. Хай кожний радісно співа та славить, Його хай славить, Бог є любов. Бог є любов, ви гріхо служили, Бог є любов, Він вам радість дав. Хай кожний радісно співа та славить, Його хай славить, Бог є любов. Ісус Христос мирав за мене, мій відкупитель, через нього мені Бог спасіння дав. Хай кожний радісно співа та славить, Його хай славить, Бог є любов. Любить нас Господь безмірно, як любить Він. Завжди ласкаво і вірно, як любить Він.
Бог вилічує всі болі, хто покірний його волі, утішає в своїм слові, як любить він. Бог вилічує всі болі, хто покірний його волі, утішає в своїм слові, як любить він. На хресті був Ісус в стражданнях, як нас Бог полюбив. Бог дав вірним оправдання, як нас Бог полюбив. А Бог вилічує всі болі, хто покірний його волі, утішає в своїм слові, як любить він. А Бог вилічує всі болі, хто покірний його волі, утішає в своїм слові, як любить він. Подивись на берег річки, де багато є роси, там поміж квіток барвистих лілія цвіте в красі. Як Бог лілію так любить, як Бог лілію так любить, дбає про її красу. То невже ж тебе забуде, то невже ж тебе забуде, бачить він твою тугу. Корінці її водою підкріпляються щодня, квітка скроплена росою, світить рання і зоря. Як Бог лілію так любить, як Бог лілію так любить, дбає про її красу. То невже ж тебе забуде, то невже ж тебе забуде, бачить він твою тугу. Запах милий і пахучий розливається в полях. Сам Соломон мудрий і багатий, не ходив в пишних шатах, як вона. Як Бог лілію так любить, як Бог лілію так любить, дбає про її красу. То невже ж тебе забуде, то невже ж тебе забуде, бачить він твою тугу. Пчілку, що літа у полі, вабить лілія. Сам Соломон усій славі своїй каже Нагорна проповідь. Не вдявся так, як вона. Як Бог лілію так любить, як Бог лілію так любить, дбає про її красу. То невже ж тебе забуде, то невже ж тебе забуде, бачить він твою тугу. Славте Бога, славте ви душею, славте, славте ви своїм життям. Славте ви Бога, славте ви Бога, слава вічна йому. Його син спас нас від смерті собою, на хресті пролив святую кров. Славте ви Бога, славте ви Бога, слава вічна йому. Мені радість стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна світові засяла. Над вертепом зірка ясна світові засяла. Там Христос родився, з діви воплотився, як людина пеленками від Марії був повитий, як людина пеленками від Марії був повитий. Анголи співають, Спаса величають, від Марії родженому хвалу честь віддають. Від Марії родженому хвалу честь віддають. Ти небесний наш царю, ти наш володарю, даруй літа щасливий цьому господарю. Даруй літа щасливий
усій його родині, щоб і хліб плодився, щоб і скот котився, дарує літа щасливії усій його родині. Ми також співаймо, Спаса величаймо, від Марії родженому, хвалу честь віддаємо. Від Марії родженому, хвалу честь віддаємо. Нині всі вірні Ісуса вітають, сили небесні Бога прославляють, цар народився, звищають хвалі, слава Богу в небі, мир на землі. Слава, слава, слава Богу в небі, мир на землі. Слава, слава, цар народився Христос. Зірка небесна вказала дорогу премудрецям, що вклонилися Богу. Цінних принесли сосударів, знали, як запитати, де родився цар юдейський. Слава, слава, слава Богу в небі, мир на землі. Слава, слава, цар народився Христос. Йосипові від Бога сон приснився, на нарожденого Ірод розлютився. Тайно візьми ж ти Марію дитя, аж у Єгипті спасає життя. Слава, слава, слава Богу в небі, мир на землі. Слава, слава, цар народився Христос. Ірод з військами діток побиває, мати з дитятком від нього втікає. Дивно спаслося предвічне дитя, потім принесло всім людям життя. Слава, слава, слава Богу в небі, мир на землі. Слава, слава, цар народився Христос. Що б ви зробили по-інакшому, якщо б дано було прожити життя знову з тим всім, скільки раз ви чули б, де родився цар юдейський і прородження Ісуса Христа, цих Різдва не один раз пережито. За кожну час треба мати віру. Писання говорить в Мойсеєвій пісні того, що невір'я, через невір'я, я своїми словами, він закриє обличчя від своїх синів і дочок. Вже не раб, но син, як син, то наслідник. Треба твердим звання і призвання тримати оце. Син Божий, значить, мати віру. Дочка Божа, мати віру. Не так, що він закриє обличчя, як Мойсеєва пісня говорить. Слухай, небо, я говоритиму, і ти почуєш земля мова уст твоїх. Нехай лється наука моя, мов той дочка, хай тече як роса моя мова, краплі дощу на траву, як злива на зелень. Тому що опишу вам величність нашого Бога, дайте славу Богу нашому. Він є скеля, всі вчинки досконалі, всі дороги справедливі. Праведний, справедливий є він. Вони покрутили себе і так далі. Нетямущий народ. Треба мати віру. Віра, надія, любов. Любов серед них найбільша. Бог є любов. Тому в синів і дочок повинно бути відчуття, що він живе, Син Божий, що є любов. Лист Христов читаємо і розуміємо. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Божця, спільність Святого Духа з усіма нами, глобальним святим амінь, всіма братями, сестри, матеря, з Господом, друзі, не давайте злом за зло, лайкою за лайкою, за лайку.
Люби своїх ворогів. Ворог твій голодний, накорми його, спрагнений, напої його. Робиш так, ти згортаєш гаряче вугілля на його голову. Не будь переможений злом, зло перемагай добром. Віля б тобі ви пам'ятають, більше всіх дала, вони всі лишка давали, а вона те, що на день про життя мала. Варги Йосипа, ці народи колені, вони мірядами Єфремові, монастирі тисячі. Немає такого, як Бог, що йде по небу на поміч. От. Це для Ізраїля сказано. Дано мені було ім'я Ізраїля, в видінні бачив біля цієї водосточної труби, де ми СІЗО посадили виноградину. Теж неплохо там, добре. От. Ізраїль. Ізраїльська віза, і Ізраїль якраз підходить, тому що і атаки були на цю ізраїльську візу, в руці свій чоловік потримав такого один, а потім ще таке всяке. От, значить, от винесли на п'єдестал цього, що Ізраїль ім'я. А так Віталій Леонідович Миронюк. Син Божого, цар царів, Господь над панами. Син всемогутнього, Ізраїль. Мелкізедек. З Богом. Моліться за місто, коли ви живете, добрість цього міста буде вам добре. Європа, кажуть, псевдонім Мелкізедек. Тобто так двоїти деякі речі. От, навіть Христос в одного місця було середнє ім'я. От, треба було і брати і Христос ім'я, і Ісус Христос, але воно про нього, що Ісус є Христос. Сьогодні твій Бог царює. Мир на Ізраїля, мешканці Єрусалиму, скрізь, де Господь Бог і розпорошив. Бог є любов. З Богом!